сумом повідомляємо, що на війні з російськими терористичними військами 12 жовтня загинув мешканець села Гумницька – солдат Василь Кирилович Коляда. Життя військового обірвалося під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кругленьке Курської області. Василь боронив Україну у складі 41-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України на посаді старшого навідника. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.